Добрий вечір. Ви дивитесь «Вісті». На початку коротко про головні події дня. Запланована на сьогодні сесія обласної ради не відбулася. Через відсутність кворуму її перенесли на 11 липня. Відтепер спростили процес реєстрації підприємців. Облік фізичних і юридичних осіб передано до Укрдержреєстру. У Тернополі чиновниця вимагала хабар за сприяння у розірванні шлюбу. Ціна питання – 400 доларів. Уряд обіцяє розібратися у ситуації, пов'язаній з закриттям і перепрофілюванням хлібокомбінатів у Києві. Про це повідомив Микола Азаров під час робочої поїздки на один із комбінатів Київської області. За словами прем'єр-міністра, усі хлібзаводи – це підприємства соціальної значимості. І тому держава і місцеві органи влади повинні контролювати дотримання закону. Забезпечити належні умови для створення в Україні сучасних хлібопекарських підприємств хоче уряд. Прем'єр Микола Азаров доручив профільним відомствам контролювати законність процесу модернізації хлібзаводів. Абсолютно недопустима та політика владельців хлібозаводів, яка реалізувалась в останнє час в Києві. Підчеркиваю, абсолютно недопустима. Закриття хлібокомбінатів. Реорганизация хлебокомбинатов с целью закрытия и последующей продажи участков земли и строительства на этой территории каких-то комплексов, это, во-первых, не отвечает тем заданиям приватизации. Також прем'єр пообіцяв, в Україні створять мережу хлібних магазинів. Протягом року в Києві з'явиться близько 500 булочних кондитерських, а на масиві Троєщина побудують новий великий хлібокомбінат. Основна мета цих рішень – регулювати ціни на хліб. Важним елементом політики стабільності ціноутворення на хліб є політика в області закупок хліба, створення запасів державних, зерна, муки, и мы гарантируем нашим хлебопекам в случае необходимости поставки муки по гарантированным ценам, которые будут отвечать ценообразованию на социальные сорта хлеба. Хлібзаводи – підприємства соціального значення. Саме тому, за словами Миколи Азарова, держава і місцеві органи влади повинні контролювати дотримання закону. І до подій місцевих. Депутати обласної ради вкотре не змогли прийняти бюджет. У засіданні сьогоднішньої сесії взяли участь 55 обранців. Сесія обласної ради не відбувалася вже впродовж 7 місяців. І Тернопільщина – єдина область, яка не прийняла головний фінансовий документ краю. У сесійній залі відбулося обговорення ситуації за участю депутатів усіх фракцій, представників громадськості. Наступне засідання сесії обласної ради заплановане на 11 липня. Усі керівники фракцій підтвердили готовність взяти участь у роботі сесії, окрім представників ВО «Свобода». 10-та година. Депутати гуртуються у фойє перед сесійною залою. У той же час під стінами обласної ради освітяни та мисливці області вимагають прийняти бюджет. Освітяни кажуть, грошей на відпускні немає. Мисливці очікують від обласної ради прийняття рішення про дозвіл на використання угідь. Тоді вони зможуть розпочати сезон полювання. Так не можна робити. Політика виходить на перше місце замість економіки. Свобода хоч декларує захист там інтересів і національних, і економічних, і там все. Але в даній ситуації вважаю, потрібно прийняти бюджет, потім вимагайте решту, домагайтеся. Нам тільки треба, щоб затвердили нам угіддя наше, продовжили нам земельні. Без цього ви не можете, не маєте права їх використовувати. Згодом до протестуючих долучаються працівники Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У нас є критична ситуація з виплатою заробітної плати. Зокрема, були затримки заробітної плати по травню місяці. Зараз травень виплачений аванс.
по всій області за червень місяць, але заробітна плата за червень, яка б мала бути виплачена в кінці червня, вона не виплачена. Виплачена тільки початково, тому що ми з 1 липня робимо там станцію, значить, а по місту також не виплачена заробітна плата. Тому, звичайно, оцих коштів, які є, кошторис, який є на квартал, їх вистачає буквально на 2 місяці. Тобто місяць в кожному кварталі нам випадає по заробітній платі і, відповідно, по утриманні структур. 10:20. Сесійна зала напівпорожня. В основному відсутні депутати фракції ВО «Свобода» – 28 з 34. Ті депутати, які зібралися, налаштовані песимістично і прогнозують, що сьогодні бюджет не вдасться прийняти. Це підтверджує результати реєстрації присутніх депутатів. Всього 55 осіб прийшли на засідання. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський запитує у представників ВО «Свобода», чи зможуть вони зібрати хоча б 6 своїх депутатів на сесію. У відповідь – вимога ввести в Раду депутатів на місце тих, які вибули, таких 19. Депутати мають свою думку і мають свою позицію стосовно участі чи не участі у сесійній залі. І кожен із них хоче, щоб було відновлено законність на території нашої області. Натомість представники решту фракцій висловлюються про готовність працювати. Із закликом прийняти бюджет виступають депутати і представники громадських організацій, освітяни та медики. Ми громада, 8-тисячний колектив, це ваші виборці. Помножте на 3 і подумайте, що чекає вас, тому що це не остання каденція виборів депутатів обласної ради. Ми голосували за вас, ми делегували вам повноваження. Будь ласка, ми прийшли вже більше півроку, лежать документи і проект рішення. На жаль, сьогодні, війшовши в політичне протистояння, політичні перипетії, саме ці працівники, ці робочі коняшки стають заручником. Я не буду вдаватися в політичні розклади, в політичну оцінку цієї ситуації. Але треба так приймати рішення, аби соціально-економічне становище області розвивалося і покращувалося, а не було в такому плачевному стані, як зараз. З надією, що необхідну кількість депутатів ще вдасться зібрати, перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський оголошує про збір погоджувальної ради. Зараз я попрошу на погоджувальну раду представників, уповноважених представників фракцій, для того, щоб ми вирішили питання, чи все-таки ми спроможні запросити 6 депутатів до цієї сесійної зали, для того, щоб почати працювати. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян відклав робочу поїздку до Києва в надії, що сьогодні бюджет буде прийнятий. У нас відбулася зустріч з головою міста, мером міста Сергієм Надовим, де він мене завірив, що відбулася розмова з керівництвом партії «Всеукраїнська свобода», що сьогодні «Свобода» прийме участь в сесії і ми можемо прийняти сьогодні бюджет. Ви знаєте, що бюджет обговорювався і громадськістю, і депутатами різних рівнів, і сільських рад, і міських рад, і районних рад. Тобто більше півроку ми вже обговорювали бюджет. Ми пішли вже на всі уступки, які тільки можна було зробити при формуванні бюджету. Але бюджету поки що немає. Вчора вечором, в 7:01 вечора, знову відбулася розмова, і сьогодні зранку з Києва поступила команда, що «Свобода» не прийме участь у сесії і не буде голосувати за бюджет. Керівник області таки сподівається, що вдасться досягнути компромісу. Він має намір зустрітися із керівником ВО «Свобода» у Києві. Єдине, що сьогодні, розмовляючи з Сергієм Надалом зранку, Сергій сказав, що в розмові з керівництвом партії було сказано слово «пока». Ми надіємося, все-таки, що десь найближчим часом, протягом 10 днів, все-таки знову відбудеться, нарешті відбудеться сесія, і надіємося, що все-таки бюджет буде прийнятий. Я знаю, що в багатьох депутатів від об'єднання «Свобода», яких сьогодні немає в залі, вони готові сьогодні прийняти участь, голосувати за бюджет, але кажуть, у нас партійна дисципліна, у нас команда від Кайди бюджет не приймати. Я думаю, що сьогодні переговори в Києві вже ведуться, і сьогодні в тому числі, керівниками уряду, керівниками Верховної Ради. І найближчим часом я буду в Києві, я постараюсь зустрітися з керівництвом партії, і ми будемо домовлятися. На Погоджувальній Раді представники фракції вирішили зробити ще одну спробу прийняти бюджет 11 липня. Правда, як повідомив перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський, попередньо представники фракції «Свободи» не підтвердили, що візьмуть участь у засіданні.
Вони й надалі вимагають насамперед введення депутатів. Правда, територіальна виборча комісія цього зробити не може, бо обласна рада має насамперед перерахувати кошти ТВК, які боргує. А це можна зробити після того, як буде прийнятий бюджет. Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» була пропозиція черговий раз звернутися до голови територіальної виборчої комісії з проханням зібрати сесію. Я приводив аргумент письмової відповіді голови територіальної комісії про те, що йому потрібне фінансування, тобто жирним виділено. За рахунок коштів обласного бюджету відбувається робота комісії. Тому ось є круг і ось його офіційна відповідь. Тому я не до кінця розумію, скільки разів я повинен звертатися і до кого. Тому звертаюся до кожного депутата відвідати наступний четвер сесію Тернопільської обласної ради, а пресу буду просити оголосити списки відсутніх депутатів, тому що, будучи прикритим вказівкою зверху, це не позиція на сьогодні, рахую. Також я казав, що я не бачу основного аргумента, чому потрібно вводити ще депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», якщо їх ходить найменше. Тобто 6 чоловік було присутньо сьогодні зареєстрованих з 34. І в нас є все необхідне для того, щоб сесія Тернопільської обласної ради була. Сьогодні на базі Теребовлянського відділення Гусятинської об'єднаної податкової інспекції відкрили центр обслуговування платників податків. Участь у заході взяв голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. До податкового законодавства внесли зміни, а відтак частково спростився процес реєстрації підприємців. Є нововведення щодо взяття на облік фізичних та юридичних осіб. Продовжує Людмила Путькалець. Відтепер підприємців реєструватимуть підрозділи Укрдержреєстру. Уряд зобов'язав передати реєстраційні справи юридичних та фізичних осіб з виконавчих комітетів міських рад до органів Укрдержреєстру. Це означає, що брати довідку про взяття на облік у податковій службі далі не потрібно, каже заступник начальника управління IT-технологій та обліку платників Головного управління Міндоходів в області Наталія Солтис. У зв'язку з такими змінами відмінено формування довідки за формою 4 ОПП про взяття на облік у органах Міндоходів. Ця довідка 4 ОПП вже не видається юридичним особам, філіям, які внесені до єдиного державного реєстру, а також фізичним особам-підприємцям. Але цю довідку про взяття на облік, як і раніше, можуть отримати фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, тобто адвокати, нотаріуси, арбітражні керуючі, а також така категорія платників, як, скажімо, договори про спільну діяльність. Розуміючи, що, можливо, не всі державні установи, органи встигли адаптуватись до нових умов законодавства і, відповідно, все ще вимагають у суб'єктів господарювання довідку 4 ОПП, органи Міндоходів готові видати таку довідку на вимогу суб'єкта господарювання. Ці нововведення значно спрощують роботу і підприємців, і управління Міндоходів, зауважує Наталія Солтис. Також зміни стосуються адвокатської роботи. Як і адвокатська діяльність, так і діяльність арбітражного керуючого – це є незалежна професійна діяльність. І такі особи обліковуються в органах Міндоходів як особи, що здійснюють незалежну професійну діяльність. Але, скажімо, адвокатам і арбітражним керуючим законом не заборонено здійснювати іншу підприємницьку діяльність. Тому за їхнім бажанням, якщо хочуть, вони можуть реєструватися підприємцем, здійснювати іншу підприємницьку, крім адвокатської та арбітражного керуючої діяльність. І в такому випадку вони будуть обліковуватися в органах Міндоходів як фізичні особи-підприємці, але з позначкою того, що вони ще і здійснюють незалежну професійну діяльність. Якщо це просто адвокат або арбітражний керуючий, який здійснює незалежну професійну діяльність, у його довідці 4 ОПП буде зазначено, наприклад, адвокат і прізвище, ім'я по батькові. Якщо він додатково зареєстрований підприємцем і здійснює ще якусь діяльність, то в його довідці 4 ОПП буде зазначено фізична особа-підприємець, через кому ознака незалежної професійної діяльності, наприклад, адвокат, і тоді прізвище, ім'я по батькові. Наразі в області зареєстровано 20 тисяч юридичних осіб та 52 тисячі фізичних. Однак простежується тенденція до зменшення підприємців. З 1 липня відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами зараховуватиме жінкам до страхового стажу. Це приблизно 4 місяці – 70 днів до пологів та 56 днів після. Чи варто жінкам особливо радіти цьому нововведенню? Далі у сюжеті.
Аби ці 4 місяці зарахували в стаж, роботодавцю доведеться платити єдиний соціальний внесок, а це кругленька сума. От і виходить, що жінка не працює, а платити за неї треба. Адже досі відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами у страховий стаж, який брали до уваги при нарахуванні пенсії, не входила. Прилучили лише той період, коли жінка починала отримувати допомогу у догляді за дитиною. Відповідно, якщо ж ускладнені роди, то іще додається додатково 14 днів. І тому разом тоді становить вже 140 днів. На даний час момент особи, які перебували у відпустці в зв'язку з пологами і родом, не були застрахованими особами в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І цей період, тобто тих 126 днів, що я говорила, випадали їм із страхового стажу. Саме цим законом внесено зміни, і з 1 липня цей закон вводиться в дію, і на цю допомогу, яку особи одержують по вагітності і пологах, буде нараховуватися єдиний внесок. Тобто ми оцих 126 днів будемо зараховувати уже до страхового стажу. За словами спеціалістів, дискусії довкола того, враховувати чи не враховувати цей період до страхового стажу, тривали з 2004 року. У 2010 році відповідні зміни намагались запровадити, але тоді Верховна Рада не проголосувала за цей закон. Натомість у травні цього року депутати таки вирішили долю єдиного соціального внеску жінок, що перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. На суму допомоги по вагітності і пологам буде нараховуватися єдиний внесок за ставками, за тими ж ставками, що і на лікарняні. Якщо загальною сумою сказати, чи загальною ставкою сказати, це буде 33,2% плюс 2%, значить буде 35,2% сплачуватися єдиного внеску. Мами нововведенням схвильовані, зізнаються не на камеру. Тепер жоден роботодавець не схоче, аби працівниці йшли в декрет. Адже якщо жінці нараховують 10 тисяч декретних, доведеться заплатити 3320 гривень єдиного соціального внеску. Якщо зарплата на підприємстві висока, ще більше. А буває, що в одному місяці у декрет йдуть відразу кілька працівниць. У Тернополі чиновниця вимагала хабар за сприяння у розірванні шлюбу. Ціна питання – 400 доларів. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Правопорушення передбачене частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України – одержання службовою особою, яка займає відповідальне становище неправомірної вигоди, поєднане з вимаганням такої вигоди, слідчі Тернопільського обласного управління міліції інкримінують керівнику одного із відділів Тернопільського міського управління юстиції. 25-річну чиновницю за прискорене вирішення питань, що входили до її компетенції, підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди. Усі добре знають ситуацію, коли оформлення деяких документів триває кілька тижнів. Люди, аби не витрачати часу та не стояти у чергах, готові платити за прискорення процесу. Саме на такій ситуації намагалася нажитися державний службовець. До керівника місцевого радства звернулася жителька міста Тернополя з проханням видати в одноденний термін часу свідоцтво про розлучення з її чоловіком. Що остання, тобто керівник місцевого радства погодилася, зазначивши, що за таку терміновість, всупереч вимогам закону України про державну реєстрацію акцій цивільного стану, стаття 15, яка передбачає 30 днів з моменту написання заяви, вона видасть, але за це зазначила, що це буде коштувати 400 доларів США, тобто неправомірна вигода. Зустріч було призначено на наступний день. Службовець 6-ї категорії у кабінеті отримала хабар від тернополянки. Та чужі гроші збагаченню не посприяли. Чиновницю затримали оперативники управління боротьби з економічною злочинністю УМВС спільно з співробітниками слідчого управління УМВС України в Тернопільській області. Станом на сьогоднішній день підозрювана сплатила заставу в визначеному судом розмірі. У вчиненому зізналася тому, що її інкримінували частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу, а саме факт одержання неправомірної вигоди. За скоєне чиновниці загрожує покарання позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Триває досудове слідство. Музика.
У ЗМІ України з'явилася інформація про те, що цього літа ЗМІ стали агресивнішими. Почастішали випадки їх укусів. За даними УМВС в області, зареєстрований тільки один такий випадок. Однак, коли йдете до лісу, потрібно бути насторожі. Як діяти, коли змія вкусила, та як уникнути небажаної зустрічі із земноводними? Далі у сюжеті. З отруйних змій на Тернопільщині водиться гадюка звичайна. Відрізнити її від вужа неважко. Вона має практично плоску трикутну голівку маленьку, має один ядовитий зуб на піднебінні, і практично саме чим відрізнити їх можна, вона має смугу таку темну, зигзагоподібну вздовж спини. Це єдине, що її відрізняє практично від інших змій. Решта, якщо брати вуж, який найбільш поширений наші, за це не отруйні, і лісовий, і жовточерев, і водяний. Найбільше змій водиться у Монастириському, Гусятинському, Заліщицькому, Шумському, частково Кременецькому районах. Найчастіше плазуни зустрічаються у лісах, чагарниках та гірській місцевості. Першими гадюки на людей ніколи не нападають. Вона в стані захисту може вкусити. Тобто люди практично із-за своєї безпечності, нерозуміння нападають на те, що пішли по грибі ягоди, но просунули руку і так далі, не дивлячись ні на що, треба палочкою поворушити кругом, вони можуть утікти. А якщо б наступив на хвоста ще гадюці, то ясно, що треба захищаючись кусати. Отрута гадюки небезпечна для організму, проте летальні випадки трапляються лише при неправильному наданні першої допомоги. Симптомами при укусі змії є отруднене дихання, запаморочення, тому якщо трапилася біда, реагувати потрібно негайно. Промити рану, відсмоктати якнайбільше трути з рани і якнайшвидше доставити людину до медичного закладу. І якнайбільше давати їй пити. Було б добре навіть лужну воду давати пити. І таким чином дія отрути нейтралізується. В основному отрута діє на еритроцити, вони склеюються, не дають змогу переносити кисень, знову ж на дихальну систему, на нервову і на серцеву судину. Бережіть себе, гарного завершення дня і побачимось на нашому каналі.